У Колодяжненському музеї відзначили Великдень у косачів. Гості заходу, учні з Кулинської школи, дізналися, які традиції святкування Пасхи були в родині Лесі Українки. Також у музеї експонували великодні писанки Олени Пчілки, мами Лесі Українки. Леся Українка дуже любила і пекти паски, мазурки, доглядати дори. Також любила розписувати писанки улюбленими квітами. Всі узори були тендітні, ніжні. Не було яскравих кольорів. Діти співали веснянки, що колись колекціонувала Леся Українка, грали в тематичні ігри. Але, кажуть, найбільше їм сподобався майстер-клас з виготовлення пасхальних композицій. Перед цим був у нас в громаді конкурс «Великодня палітра», де ми готувалися до Великодня, також готували різні мінітні писанки, крашенки, пасочки, ми використовували різні техніки, різні матеріали. Ми з такою тканиною, як фетр, не тільки виготовляли пасочки, а й різні брелочки вони шили, якісь іграшки, такі прикраси і тому подібне. Це Пасха, видно, що дуже вблискують прикраси, дуже гарно, можна навіть поставити на пасхальний стіл, буде дуже гарно дивитися на столі. Діти розповідали і про те, як святкують Великдень удома. До Пасхи ми починаємо готуватися заздалегідь. Прибираємо в будинках, наводимо лад на подвір'ї і в хаті. Допомагаємо батькам випікати Пасху. Коли в домі випікається Пасха, то не можна голосно говорити та кричати. Я найбільше люблю прикрашати Пасху. Усі учасники дійства отримали подарунки та поласували солодощами. Їх приготували працівники музею.